Я дуже сильно прорахувалася з податками. Ми зрозуміли, що ми майже банкроти. Договори часто йдуть на 5 років. Нідерландська аудиторія у нас складає приблизно 60% всіх клієнтів. Коли в мене, до речі, питають, скільки мені вартувало відкрити салон, я завжди кажу, що, мабуть, значно більше грошей в мене пішло на те, щоб виправити помилки, які я допустила при відкритті. Усі кажуть, що український б'юті-сервіс розірве Європу, бо конкуренції тут майже немає. І я теж так думала, доки не відкрила салон і через півроку не опинилась майже банкрутом. Привіт! Ви на каналі про бізнес в Нідерландах. Я Катерина Сінозацька. Тут ми розповідаємо про специфіку ведення бізнесу саме в цій країні. І сьогодні я розкажу про свій досвід в б'юті-сфері в Нідерландах. Я в б'юті-сфері вже 15 років, в Нідерландах опинилася 4,5 роки тому через війну, як і всі з речами на 3 дні, в країні, де ніколи раніше не була і абсолютно нічого про неї не знала. В Україні залишилися борги від бізнесу, ми жили в Ірпіні і повертатися було нема куди. Тому я вирішила тут відкривати студію. Ринок здавався майже порожнім. Місцеві робили манікюр так, як нашим просто хотілося від цього плакати. Наших майстрів майже не було, наших студій не було. І, відповідно, здавалося, що це прекрасна ідея, але є декілька «але». Які помилки я допустила на старті і з чим хочу з вами поділитися. Коли ми відкриваємо салон, ми йдемо за нашим українським менталітетом. Ми думаємо про те, що люди тут будуть вести себе так само, як і в Україні. Але зовсім ні. У нас в Україні хто наша цільова аудиторія? В основному це жінки 25-35 років. І коли ти відкриваєш бізнес в іншій країні, тобі здається це очевидним. Але з чим ми стикнулися? Багато нідерландських жінок, ті, які ходять до нас, це 50+. І в чому тут нюанс? В тому, що ми робимо акцент на молоду аудиторію і акцент на розвиток Інстаграму. А для людей 50+, Інстаграм – це не працюючий інструмент. І відповідно, коли ти працюєш з нідерландською аудиторією, потрібно використовувати інші інструменти і інші методи просування. Друга помилка – це орієнтація лише на наших. Звичайно, я так само спочатку орієнтувалася тільки на нашу аудиторію. Тоді це було ще досить актуально, бо я відкрилася одна з перших, і на той момент не було українських студій, і до мене багато людей одразу почало приходити. Ми набрали швидко популярність, але це не дуже довга стратегія. І орієнтуватися на роботу лише з нашими людьми, так собі. Що б я зробила інакше, якби зараз починала? Я б орієнтувалася одразу на нідерландську аудиторію. А нідерландська аудиторія шукає салони не в інстаграмах, не в тіктоках, а в основному через Google карти. Вони більше довіряють сайтам, обов'язково, щоб сайт був, обов'язково, щоб були відгуки на Google картах, щоб у вас там було достатньо інформації, щоб ви викликали довіру. На що треба ще звернути увагу, що аудиторія не буде йти швидко. Наші люди побачили, побіжали. Нідерландська аудиторія буде дуже довго приглядатися до вас, хто ви, як ви, де ви, і тільки потім поступово звертати на вас увагу. Третя помилка – це, звичайно, мовний бар'єр. Звичайно, коли ми відкривалися 4 роки тому, до речі, рівно 4 роки тому, у нас не було ні в мене, ні в дівчат, ні англійської, ні нідерландської мови. Ми орієнтувалися тільки на наших, ми починали працювати за нашими принципами українськими. І коли до нас приходили нідерландці, заходили, вони розуміли, що ми погано говоримо англійською, не говоримо нідерландською, вони зітхали і виходили. І, відповідно, перші 2 роки ми з нідерландською аудиторією майже не працювали. І лише коли у нас дівчата почали говорити нідерландською мовою, до нас почали заходити нідерландці, залишатися і рекомендувати себе своїм подругам. На даний момент нідерландська аудиторія у нас складає приблизно 60% всіх клієнтів. І одна з найбільших, мабуть, помилок – це, звичайно ж, прорахунки в податках. Класика, але що зробиш? Я рекомендую всім, хто тільки починає свій бізнес, неважливо, це б'юті-сфера чи якась інша сфера, проконсультуйтеся з податковими консультантами. І не з одним, а з декількома. Чому з декількома? Бо кожен зробить акцент на щось своє. І таким чином ви підсвітите більше сліпих зон. Спочатку, коли ви вивчаєте ринок, ви зовсім не орієнтуєтесь. Вся інформація нова. Принцип, логіка ведення підприємництва тут, вона здається місцями трохи дикою, незрозумілою. І тому чим більше професійних різних думок ви почуєте,
тим менше ви допустите помилок. Я, звичайно, була досвідчена дівчинка. В мене був салон в Києві 5 років, був там колектив 14 людей, було 11 майстрів, 2 адміністратора, керуюча, була налагоджена добра система. І я думала, що я можу прорахувати, скласти бізнес-модель досить впевнено. Я зробила багато табличок, все розрахувала, але тільки через перший квартал роботи я зрозуміла, що я дуже сильно прорахувалася з податками, не врахувала деякі моменти. Коли прийшов перший звіт, стало зрозуміло, що, на жаль, та бізнес-модель, яку я прорахувала, вона просто не вписується в податковий місцевий ринок. Відкривала салон я не сама, в партнерстві, і ці всі помилки привели до того, що партнерство у нас не склалося, ми зрозуміли, що ми майже банкроти, розійшлися, і я, викупивши долю партнера, продовжила вести салон сама. У мене не було іншого вибору. Я не знала, чим ще займатися. Але був ще один немаловажний нюанс. Оренда приміщень тут не така проста. Якщо ви орендуєте приміщення фасадне, то треба розуміти, що договори часто йдуть на 5 років. Без можливості розірвання. Точніше як? Можливість є розірвати, але є компенсація. Вона може бути, наприклад, 30 тисяч євро за розірвання договору раніше часу. Що стало зрозумілим в процесі роботи? Що українська модель ведення б'юті-бізнесу в Нідерландах не працює. Не працює в якому плані? Коли ми починаємо тут працювати, ми хочемо по-українськи робити все ідеально, бо наш клієнт дуже вимогливий. Але потрібно розуміти, що деякі ідеальні роботи займають 2-2,5-3 години. А тут це не працює. Не працює чому? По-перше, люди не хочуть сидіти так довго чекати, нідерландці саме. А по-друге, треба враховувати, що мінімальна заробітна плата за годину в Нідерландах на даний момент майже 15 євро. І якщо у вас майстер буде робити якусь процедуру 3 години, то ви маєте в неї закласти і заробітну плату, і податки, і все інше. Порахуйте в такому випадку, чи можете ви так оплатити, скільки має коштувати ваша процедура, щоб майстер її робив так довго. Відповідно, тому треба абсолютно інакше будувати всю систему. Звичайно, я акцентую увагу на манікюр, бо це спеціалізація мого салону, але ви це можете адаптувати під свої послуги. З чим ще часто люди допускають помилки? Це з наймом команди. Дуже важливо правильно і коректно прописати контракти, за якими ви будете працювати. І в контрактах, зверніть увагу, має бути захищений не тільки ваш працівник, але й ви, як роботодавець, щоб з вами не поступили погано. На що варто ще звернути увагу? На те, що люди самостійно не працюють. І ви маєте створювати для них правила вашої гри, правила гри вашого підприємства. Про це ми розкажемо більше в наступному відео, але хочу звернути увагу, що в моєму колективі на даний момент 6 людей, 5 майстрів і адміністратор. І при цьому в мене є 12 інструкцій для людей. Інструкції – це не те, що поскладнює роботу, це те, що спрощує людям, дає їм розуміння, як, коли, що робити. А також дає стандартизацію. В салон приходять для чого? Для того, щоб отримувати завжди однакову послугу. Не просто за гарний інтер'єр чи за те, що вам швидше принесуть каву, а саме за стандартами. Нідерландський ринок так само має свої нюанси. Нюанси в просуванні, нюанси в стандартизації. Наприклад, в просуванні ми завжди робимо акцент на Інстаграм. Він працює. Але це лише один з інструментів. Насправді, джерел, звідки до вас приходять клієнти, має бути від 5, краще 7. Це і Інстаграм, і Тікток, і Фейсбук, і Google карти, заходи різні. До речі, поділюся, як ми розповсюджуємо про себе інформацію в нашому маленькому містечку серед нідерландців. Здавалось би, листівки рознесли, там обяви дали, в чатах написали. Але що ми можемо зробити більш такого помітного? Я думаю, що ви знаєте, що в Нідерландах дуже популярні
ярмарки. Ярмарки на День короля, ярмарки осінні, ярмарки літні. Їх досить багато. Ними не треба нехтувати. Що ми придумали? Це, до речі, була не моя ідея, мені її підказали майже 3 роки тому. Ми почали робити глітер-бар. Що таке глітер-бар? Купили багато блискіток і людям розмальовуємо безкоштовно обличчя блискітками. На будь-які свята завжди у людей є настрій трошки себе прикрасти. Частіше на це звертають увагу, звичайно, діти, але діти приходять з батьками. І ми даруємо їм настрій, який викликає посмішки, звертають увагу. Звичайно, у нас є стенд і підготовлені листівки, карточки, все, що можна використати, ми використовуємо. І це гарно працює. Таким чином на нас звертають увагу нідерландці, місцеві. Після таких ярмарок приходять до нас. І ми приймаємо участь в цих ярмарках декілька разів на рік, вже більше 2 років. І трошки підсумовуючи, хочу сказати, так, зараз ми налагодили роботу. Ми пройшли дуже багато помилок, і коли в мене, до речі, питають, скільки мені вартувало відкрити салон, я завжди кажу, що, мабуть, значно більше грошей в мене пішло на те, щоб виправити помилки, які я допустила при відкритті. Зараз все працює стабільно, але є багато ще але. Про це ми розкажемо трошки пізніше в наступних відео. На що хочу звернути вашу увагу? Коли ми відкриваємо бізнес в Україні, ми хочемо його відкрити швидко окупити, високомаржинальним його зробити, бо ми не впевнені, що завтра він у нас буде працювати. Да? І ми навіть не говоримо про війну, шахеди і ракети, ми говоримо про те, що нас його можуть віджати, забрати, підставити і так далі. Але в Європі так не працює. Тут немає швидких грошей. Ви маєте розуміти, що шлях тут значно довший, але він при цьому і значно стабільніший. Так, вам спочатку треба більше інвестицій, але ви можете бути впевнені в завтрашньому дню. До прибутку може пройти рік, 2, 3, але воно того варте. Якщо це відео було для вас корисне, ставте лайк, пишіть коментар, це дуже важливо для просування. І також чекайте наші наступні випуски.